Сторінка 14. Схеми голосового поєднання літер у відкритих складах. Це склади, які закінчуються на голосний звук. Літера, що позначає приголосний звук, дуже швидко повинна добігти до тієї, що позначає голосний звук. Голосний трішки протягується. Са. Другий рядок трохи швидше. Са. І швидко. Са. Коли дитина тільки вчиться читати, в неї працює два основні види пам'яті – зорова та слухова. Але слухова сильніша, тому якийсь час потрібно супроводжувати читання дитини своїм голосом, ніби вести її за собою. Це об'єднує дитину та вчителя. Всі літери вимовляйте чітко, дзвінко.